Работу! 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 З такими гаслами 26 квітня вийшли на акцію у Чернігові підприємці. Кажуть, місяць чергового локдауну довів людей до крайньої межі. Вони готові перекривати вулиці, аби отримати можливість годувати свої родини. Готові працювати в жорстких умовах, згідно карантинних обмежень. Тобто, наприклад, виносити столики на вулиці, якщо це магазини. Ми просимо відкрити непродовольчі ринки. Ми просимо дозволити працювати освітнім центрам, там, де проводять навчання дошкільнят, спортивним закладам і также ТРЦ. Что касаемо летнего товара, мне даже не за что его сейчас уже покупать. Оборотных средств просто нет. Они все вымылись за вот этот вот год. Лілія Ібрагімова надає освітні послуги, навчає дітей мистецтво. Каже, вже місяць не працює. При цьому цей вид діяльності навіть під разову компенсацію у 8 тисяч не потрапив. В той час орендні, податкові та комунальні платежі для них ніхто не відміняв. Ми працюємо як ФОП у освіту у сфері культури. І ми двічі заборонені. І як культура, і як освіта. Підприємці пропонували закрити супермаркети і відкрити їх торгові точки, збільшити кількість ліжкомість і таким чином штучно понизити відсоток госпіталізації, який впливає на колір карантинної зони, або компенсувати з бюджету усі збитки, які вони понесли за час локдауну. Незважаючи на недоутримання, тільки у першому кварталі 18 мільйонів гривень до бюджету міська влада готова підтримати підприємців. 80% населення потребує фінансової підтримки. Єдиний налог ви не будете платити за цей період. Тобто все, що стосується місцевих налогів, ви за цей період платити не повинні. Останні кілька днів кількість госпіталізованих з ковід у Чернігові знизилася. Якщо така тенденція збережеться, наступні три дні місто може отримати інше коронавірусне забарвлення. До четверга чекаємо. Четвер, якщо нема рішення уряду по послабленню карантинної зони, для міста Чернігова на місцевому рівні ми приймайте зараз. Навіть наскільки це законно або незаконно, ми приймаємо відповідні рішення. Підприємці передали своє звернення до Чернігівської міської ради і вирушили під стіну обласної державної адміністрації. Там чергове озвучили свої вимоги. Заступниця губернаторки розказала людям, як вони забезпечують у ручному режимі кисень для лікарень, і висловила надію на те, що рівень захворюваності спадатиме, і у четвер Кабінет міністрів України перефарбує наш регіон в більш приємний колір.